Світлі гості на Світлому радіо. Вітаємо усіх. Ми в студії Світлого радіо з Юрієм Стельмащуком. Юрію, вітаємо. Я вітаю вас. Радий бачити, брате. Ми вже почали спілкуватися, і якось в нашому спілкуванні багато таких значущих пауз, ну для нас принаймні. Ми були тут в студії багато років тому, і от пригадуємо, що змінилося, в яких реаліях ми тепер, і свідками, і учасниками яких буремних подій ми стали. І разом з тим якось заговорили про Божі дива, що ми багато за цей рік більше цього повномасштабної війни Росії проти України по-іншому почали дивитися і відчувати багато речей. Я просто поділився, що якось не так відчував оці всі оповідання з Біблії про Божі дива. Просто заговорили, як Бог вступився за Україну, які дива він, ну, як ми це відчуваємо, принаймні, зробив навколо Києва. От в перший місяць, півтора цього нападу. А минулого разу Юрій був у нас як директор Українського дому. Це такий, ну, культурний центр, ну і діловий. Я свого часу туди бігав на концерти, джаз-коло. Любив цю музику. Зараз ви бачите, хто побачить відеоверсію нашої розмови, Юрій в однострої. Як і, ну, я навіть не знаю, як дуже-дуже багато чоловіків-українців зараз, дуже багато. А тому навіть не знаю, з чого почати, Юрій. Можливо, будемо говорити про те, як змінилося життя, про ваші якісь відкриття, думки, відчуття ось цього року. І, можливо, якщо це не військова таємниця, трохи розкажете, що ви в такому кольорі тепер, як Україна. Так, ще раз, брате, щиро радий вас бачити. Дякую, що ви є. Тому що такі, як ви, як площадка Світлого радіо, як ваша команда, це слова надії, це слова перемоги. Хотів би говорити, напевно, от про вашу думку, про Божі чуда. Про чуда, які ми з вами в коридорі практично тільки що поділились думками, поділились враженнями, як Господь дійсно присутній в перемозі нашого народу. Звичайно, ті події, які відбулись до 22-го року, вони ознаменовані багатьма Господніми чудами, але особливо 22-й рік, практично, коли всі говорили, що він не буде війни, і говорили на найвищому рівні, і говорили військові експерти, як вона відбулась насправді. Вона відбулась, і це був такий удар нижче поясу, особливо для тих людей, які мали приймати ключові рішення, але героїзм окремих людей, окремих невеликих груп і показав, що є велика присутність Божа. Саме ця присутність дала можливість зупинити другу армію світу. Саме ця присутність дає можливість тримати саме той дух, ту віру в перемогу. І саме цей дух дає надію на те, що Україна є, буде. Тому слава Богу, насправді. Насправді велика слава Богу. Так, слава Богу. Бог в людях. І я багато зараз згадую от і біблійних якихось уривків. Ну, хай же вибачають там слухачі, що такі асоціації, от саме, може, для когось книжні, але, ну, до таких царів, там, як Соломон, який вже завів, ну, якби Національну гвардію чи там особисту охорону, про що в епоху суддів, до речі, і негативно говорилося, там люди по-іншому жили. Ну, це історичні такі моменти, але до того ж теж ізраїльтяни протистояли і за суддів, там, за Самсона. Ну, хай Самсон там герой один там воював, але
часто це там барак там і інші. Тобто це були ополчення. Люди просто розуміли, оце моє поле, там є історія дуже зворушлива про якогось героя, який став на полі і відбивався, ну, грубо кажучи, палицею якоюсь. Ну, може, він був дуже сильний, і він там, ну, розкидав багато нападників на цьому полі. Може, це було якесь дідівське поле там. І от він розумів, що я стану просто вигнанцем і ніким. Ось ця земля, вона ще моєму діду належала. Я буду от битись там за своє село, там, за свій кут, грубо кажучи. Ну. Так, якщо порівнювати 14-й рік з 22-м, то 14-й рік все ж таки боротьба за своє поле, за свого, як говориться, за свій кусок, за своє. То 22-й рік, скорше всього, боротьба за життя своїх дітей, боротьба за життя своєї сім'ї, за своєї родини, за своєї спільноти. Скорше всього, тут набагато вищі цінності стояли. Тут був момент несподіванки і момент часу роздумовувати, патріот я чи не патріот. Позиція захищати, бо. І це була правильна реакція, як для кожного чоловіка стати і захищати. І практично ми потім побачили наслідки. Буч, Гостомель, Бородянки. Страшні звірства, страшні знущання, не нехтували життям ні дітей, ні старших людей, ні жінок, абсолютно нічого присутнього, що пов'язано з Богом, що пов'язано з християнством, що пов'язано, я би сказав, якщо ці цінності відсутні, то хоча б з людяністю. Це боротьба, для мене духовна боротьба. Духовно-фізична боротьба, що Господь дав благословення на збереження нашої країни, що ми не були поглинуті, я би сказав, дияволом, хоч вони називаються Російська Православна Церква, але ці поняття вони чітко підмінюють стратами, вбивствами, насильствами, допитами, катуванням. Нічого немає спільного з правдою Божою. Нічого спільного з правдою Божою. Це наше відродження, вважаю. І хай Бог благословить нам це відродження до переможного кінця. Але зараз тут в цій студії в ряди годи заходить розмова про українську національну ідею. Нещодавно я з пастором однієї Київської церкви в кількох словах ми про це згадали, що в шанцях потрібно, ну, за що триматися. І ясно, що кожен тримається за життя, вижити, повернутися до мами, до дружини, до дітей. Є ті, хто позаду, хто за тобою. Тобто ти між ворогом і ними. І про це також говорили, цитували оборонців України минулих часів, що ми стоїмо не з ненависті тільки до ворога, а з любові до тих, кого ми захищаємо. І от про національну ідею, яка пов'язана, тут ми в основному спілкуємося з християнами, в цій студії для них вона пов'язана з Євангелією Ісуса Христа. Оці от теми, вони переплітаються. Людяність і витривалість саме в вірі, в сподіванні і на вічне життя, і на Божу підтримку, що ти стоїш за правду, за виживання взагалі твого народу, продовження існування твоєї країни, твого люду. От. І також говорять, що бракує зараз от цей інститут капеланства, запроваджується дуже активно, але все потребує часу, як ви сказали, що часу на роздумування. Ми не встигаємо за часом. Таке враження, що ми його постійно наздоганяємо. Життя кидає виклики дуже серйозні. І все мобілізується. Я іноді от дивлюсь на ініціативи якісь державні, там в тому числі і про Лавру, і не буду заглиблюватися в це, але я бачу, що державці – це ж теж люди з народу, яких народ обрав на ключові позиції, які відповідальні за прийняття рішень, і вони начебто відповідають на запит соціуму. Тобто потрібно робити якісь кроки, щоб люди просто не почали вдиратися там в якісь от
храми і, ну, судом Лінча щось вирішувати. Тобто треба якось... ну, це велика тема насправді. Тобто ми не встигаємо, таке враження. Є дуже багато різних мемів з цього приводу. Там вчителька в ролі свічки розповідає, значить, дітям про лампочку, показує на неї, ну, там, указкою, а діти у них замість голів комп'ютерні ці монітори. Тобто постійно ми ну, якби... Але вибору немає, якби можна було відмовитися. Ми б не обрали собі такої долі і таких подій. Так, вибору у нас насправді не було. Ми були без вибору. Але ми були сильні, коли був нанесений удар. І досвід минулого, особливо людей, які для них був позиція Бога, позиція держави, позиція виховання продержавного, стали тою активною брамою, які не дали, ну, не дали можливість здійснити цьому такому страшному, чорному, масовому злочину. По крайній мірі, він не відбувся в повному тому обсягі, якому він мав відбутись насправді. Але ви правильно акцентували увагу, щоб в цій боротьбі ми дійсно не втратили людське лице насправді. Тому що так, на полі бою до ворога треба бути безжальним. Але в полоні, як би не хотілося, як би не кортіли руки, як би не чесались, ми маємо відноситись як до військовополоненого. На жаль, суспільство до сьогоднішнього дня залишається поляризованим. Ну, уявіть собі, що ми з вами сусіди. Летить ракета, яка сьогодні має там розбити якийсь житловий масив. Ви просите Бога: Боже, відверни від нас це лихо, нехай вона впаде десь в полі, нехай розірветься, нехай зб'ють її Збройні Сили України. Інший просить, нехай вона впаде сюди і нехай уб'є нас усіх, і мене в тому числі. Тому насправді світоглядна база дуже важка. У багатьох людей залишилось ще серце Радянського Союзу, насправді. А ви застали ті часи? Ну, це я вже... Ну, ви ж не дівчина, можна питати так з боку Бердичева про вік. Я частково застав піонерами, але враховуючи те, що я знав, що мої там батьки були мінліківцями, бандерівцями, то воно для мене, ну, галстук заховав в карман і, в принципі, для мене не було, як то, в принципі, такої цінності, яку прийшли інші, розумієте? Для інших, особливо старших людей, яким років 60-70, вони дуже глибоко через це пройшли. Вони прийшли це з дитячого віку, через піонерів, жовтенят, піонерів, комсомольців, і вони залишились з ними. Вони ще до сьогоднішнього дня надіються на то велике, на то майбутнє світле. Я можу сказати, от в моїй школі, там, де навчається мій син, школа там російського спрямування, умовно так, там залишились такі дуже поважні старші люди, виховані, культурні, класні, високоосвічені, але з російським минулим. І вони думають так про минулому, по комуністичному. Бо для них війни ще немає. Для них, як сказати, ще, ну, і треба примиритись. Навіть якщо вони як-то сюди перейдуть, ми якось з ними помиримось, все буде нормально. Тобто, бачите, що суспільство зараз знаходиться в такому стані, що ми маємо бути максимально активні, особливо ті, які стали на захист своєї країни. Особливо ті, які стали на захист своєї країни. І це роль не грає, чи це Збройні Сили передова, чи це волонтери, чи це журналісти, чи це просто активні люди, чи це просто бізнесмени, чи це просто політики, мають бути просто максимально ефективними. І в усіх напрямках, починаючи від простого висловлювання, простих рухів в побуті, закінчуючи конкретними програмами, конкретними об'єднаннями,
і конкретними голосними, наголошую, позиціями. Тому що крім тої перемоги, яку ми всю молюємо в Бога, щоб вона прийшла, прийдуть і багато проблем. Ми вже говорили з колегами, що дійсно 200 хай будуть нашими ангелами, які там на небі. Господь їм віддасть те, що вони заслужили. Але прийдуть 300 люди, яким треба адаптуватись, людям, яким треба жити. І не все так просто насправді, як там нам здається. Практично нервова система убита. Десь частково ти виправляєш її алкоголем, десь частково якимись наркотичними засобами, десь частково, не знаю, емоційними розмовами. Але до цього також потрібний професійний підхід. Потрібні психологи, потрібні священнослужителі, потрібні місця робочі, де людина, як то зайде, буде соціалізуватися, де буде отримувати кусок хліба. Всіх на просто соціальне забезпечення ти не поставиш, а це сотні тисяч. Це сотні тисяч, які прийшли. Якщо зараз армія в середньому 760 тисяч, ну, уявіть, що така маса прийде. Плюс одні вже мобілізувалися, демобілізувались, наприклад, ще з 14-го року, а мобілізується ще нова хвиля і нова хвиля. Тому, насправді, питання важке в усіх планах. У усіх планах. Але ключова історія, що ми маємо бути готові. Вже сьогодні продумовувати кроки, як ми будемо робити. Не так, щоб було, як 24 лютого. Толком ніхто нічого не готовий. Ну, ні в чому. Починаючи від бомбосховищ, закінчуючи просто позиціями. Насправді, все робилось в останні дні і в останні хвилини. І перед останніми танками, і перед останніми. Ну, так не можна. Це ще складніший процес буде. Угу. Тому, да. Так, якби не хотілося відігнати думку, то якщо не готуєш заздалегідь, то доведеться просто приймати, коли вже постукає в двері. І так, хотів сказати, це дуже висока ціна. Юрій Стельмащук, громадський діяч і людина, ну, в політиці, я навіть так скажу, і такі, ну, просто я згадую, в Євангелії написано, не турбуйтеся про завтрашній день, але напевно, якщо ти, ну, державець, державник, так, ти не можеш в буквальному сенсі це розповсюджувати на всю свою діяльність, тому що в такому разі ти поганий державник, якщо ти не думаєш на крок, а бажано і на кілька кроків вперед, що, типу, не можна уникнути, що прийде. Ну, зараз багато про це говорять, про ПТСР, багато спеціалізованих якихось навіть от таких курсів. Ну, але все одно це те, що я чую, але це крапля в морі, якщо подумати, так, яка Україна, скільки українців і скільки чоловіків дійсно пройшли через фронт з бойові дії. Це велике, це широке питання, це, звичайно, питання не наше, але питання потрібно просто хоча б озвучувати, чим щоб, більше, так, воно щоб чули ті, звучить, які відповідають, щоб чув Кабмін, щоб чули профільні міністерства, щоб чули політики, законодавці, для того, щоб реагувати сьогодні, щоб завтра було, щоб було завтра майбутнє для всіх. А що стосується, Бог дасть день, так, 100%, але ви знаєте і про таланти історії, що Господь дав багатьом таланти, і кожен з них упорядковував їх так. За розумінням. За розумінням. Тому нам потрібно, у нас є таланти, у нас є талановитий народ. У нас є ресурси, у нас є все, у нас є благословення Боже. Просто це потрібно робити сьогодні, щоб завтра не було пізно. Тому що ціна пізно завжди дуже дорога. Це людське життя. Я от про що подумав, ви сказали про таланти. Там, так, там розуміння, але розуміння випливає з якогось внутрішнього відчуття. Оці перші там двоє слуг, які впустили в справу, от там перший приходить і каже: «Пане», таке враження, що він його чекав. «Ослухай, ти мені дав, я там…» Тобто це якесь особисте ставлення. А останній каже: «Я знав тебе, що ти жорстока людина». І я помітив в собі, особливо за цей рік з Гаком останній, що з одного боку є оце глибинне здивування тим, як Бог всім керує, і що, здавалося б, ну,
безперспективне становище. І що таке Боже диво? Воно настільки комплексне, що ти не можеш сказати ось тому-то і тому-то. Там багато, там була якась програма про хлопчика, який, ну якби, у нього зацікавлення, хобі – це дрони. І він почав тоді вистежувати і просто передавати дані. Хлопчик. І таких же, ну, речей же, їх же тисячі, десятки, сотні тисяч. І з цього все складається Боже диво. Оце українське диво. А з іншого боку, серйозний удар по вірі. Тобто ти, ну, ти себе питаєш, якщо Бог, чому він, ну, всемогутній і люблячий, чому таке відбувається? Ці діти, ці цивільні жінки, літні люди. І новини, кожен день новини, новини. І ти просто розумієш, я взагалі не розумію. І тут можна навіть ожорсточитися, обізлитися. Просто сказати, напевно, краще думати, що нічого там немає. І просто цей, ну, якби салют абсурду просто тут відбувається, і ти не застрахований від всього цього. Насправді це дуже важкий процес становлення народу, насправді. Якщо для прикладу взяти ізраїльський народ, то і ізраїльський народ був знищений іншими народами, особливо посвячений народ. І ставалось так, що був знищений Богом. Частково, а інколи практично залишались лише тільки окремі керівники. Тому насправді, якщо в цьому процесі в нас залишиться позиція правди Божої, Божого розуміння, що Бог над цим всім стоїть, ми не втратимо віри того, що Господь дав розуміння через Христа, що це земне дочасне, а духовне вічне, то ми зрозуміємо, що Господь не ставить ключову ціль цього земного, як, ну, я ще раз говорю, як вічного, в якому ти будеш стрибати, танцювати, відпочивати, радіти. Цього такого раю, я би сказав. І коли ти розумієш, що це дійсно так, що це дійсно так, що ти сьогодні от сидиш, а завтра ти можеш померти. Особливо, коли ти в певних місцях, де безпека твого життя. Де ці шанси підвищуються суттєво. Так, і ти дійсно розумієш, а дійсно так. І коли приходить до тебе це розуміння, ти на Бога зовсім по-іншому дивишся. Зовсім по-іншому дивишся. Ти вже тоді, хто перестаєш боятися смерті, ти вже просиш про благословення своїх дітей, своїх рідних, каже, Господи, але збережи їх, нехай вони поживуть, нехай вони мають хліб, нехай вони будуть в безпеці, нехай вони трохи порадіють цим життям. Зовсім інше відношення починається. І коли це відношення з'являється в багатьох народів, ну, в більшості, хто, нехай буде хоч великої частини людей, так, то воно дає смисл. Дає дуже глибинний і серйозний смисл жити. Вже відношення до смерті трошки іншим стає. Якщо в повсякденному житті до війни ти думав так, ну, хотів би прожити до глибокої старості, хотів би побачити світ, хотів би відпочити максимально, насолодитись. Все одно, ну, так круто, класно. А потім десь трохи би хотів би послужити і Богові, але десь там трохи хотів би послужити і Богові. То в цьому випадку все перевертається. Ти дуже близько усвідомлюєш і дуже близько починаєш відчувати ту надію. Ну от сьогодні я буду мертвий, то Господи, щоб я був достойний, щоб простив ти мене, якщо це все буде несподівано, і щоб я був біля тебе. Ти розумієш в цей момент, що крім Бога, в тебе ближчого друга немає. Що крім Бога, ти не маєш на кого понадіятись. Що крім Бога, ти не маєш з ким порадитись. Що крім Бога, ти навіть не маєш з ким поговорити в думках про такі, ну, складні речі, яким ти не скажеш ні дружині, ні дітям, щоб їх не злякати. І в цьому процесі, коли Бог виходить на перше місце, мені здається, якраз стається провидіння. По-перше, відношення до смерті міняється, що ти готовий піти в будь-який час. А по-друге, відношення до Бога. Що якщо ти з ним, то ти завжди живий. Чи в тілі, чи без тіла. От, ну, для мене це такий дуже сильний урок, насправді, за цей період я для себе усвідомив. Хоч зрозуміло, ніби церква говорить про нього кожного дня, що всі ми відійдемо.
що надія на Царство Боже, заради цього, в принципі, церква несе цю місію. Але оцей момент дає дуже близьке відчуття того, і практично, якщо ти зі сторони стояв і відчував це, то ти в собі це відчув. І коли ти його переосмислив, ти вже практично нічого не боїшся. Ну, насправді не боїшся. Ну, кажуть, нерозумні нічого не боїться. Ну, але мінімальні страхи. Страх, який ти спокійно переборюєш. Mm-hmm. Проаналізував. Все, я не боюся. Дякую, дякую, Юрію. Це такий цікавий психологічний екскурс. Я думав про це. Я просто їздив, ну, до хлопців там 14, 15, 16 рік. А коли оце почалося, я тут в Києві, я просто думаю, я навіть не уявляю, що там мені просто... І я оце зараз послухав вас, і, ну, я сім'ю вивіз тоді ж 24-го. І вони уїхали на оцьому всьому, на оцьому ударі. І вони бідні там, ну, не сплять ночами, стежать за новинами все. І мені мій колега на радіо каже, ти знаєш, їм важче. Так. Бо ми тут трохи, ну, в Києві призвичалися, ми розуміємо, ну, там обстріли в ряди годи, там, отакі, отакої інтенсивності, тут загострення, там, якесь там травневе і так далі. А люди, вони в перші дні виїхали із тим, вони з цим продовжують там бути. Так і я оце послухав вас, і позавчора з другом спілкувався, він теж, ну, під Бахмутом, зараз в Києві лікується, і він сказав, там Бог. Там є Бог, і так, як там, я його ніколи не відчував, не переживав. Так, амінь. Сила його надзвичайно велика. І наша історія не загубити його. Він дуже близько біля нас ці всі роки. І якщо ми його не залишимо, то він нам дасть велику перемогу. Так, я ще раз говорю. Для всіх 200-х, ну, це не гарне слово для мене. Для всіх, хто вже у вічності, але завжди будуть в наших серцях, поки ми живі і пам'ятаємо. Живі і вони частина нас, а ми частина так, їх. Так, амінь, амінь. Але в Бога вони хай будуть тими ангелами, яких каже Господь, що нема більшої любові, як той, хто віддав життя за ближнього свого. Тому нехай це буде найбільше, найбільше. А ми будемо просити, якщо і живими залишимось, то зробити все, щоб цей процес державотворчий відбувся максимально, максимально на таких засадах, принципах, фундаменту от таких християнських цінностей, які не закінчуються закінченням земного життя, а які мають продовження як благословення на наших дітей, на наші роди і надію на те вічне, особливе. Юрію, ваші спостереження от хлопці, які там, я розумію, що різні люди. Хтось це, ну, спасається допінгом якимось і так далі. Але на вашу думку, війна наблизить український народ до віри, ну, як тривога, ми ж всі молимося, чи, ну, багато буде травмованих людей, я думаю, що алкоголізм і все це. Тобто ці виклики, про які ви вже, я відчув, що ви думаєте про це, про майбутнє, та ви дали це ясно зрозуміти. Тобто, що в війні, що з цього може бути доброго? Як от Йосип, він говорив, що ви замислювали зле, але Бог обернув на добро. Я завжди собі кажу, що це, напевно, найбільше диво. Диво. Вбивають праведника Ісуса, і потім його учні, вони як відродилися, вони кажуть, він живий. Ми знаємо, ми з ним зустрілись. І з цього постає от християнство 2000 років. Тобто з чистого людського зла взяти людину, яка не робила нічого поганого, і так з нею повестися. І оце найбільше для мене диво. Але є завжди оцей страх, який там гризе, під'їдає, що ми ожорсточуємося після таких ударів, ну, переживши це. Так. Чи буде благословення, чи буде краще, чи буде як християни, однозначно ми знаємо, що з Богом буде краще. Чи воно буде так, чи воно буде ні. Але є спільнота, як церкви, які мають знання про Бога, які практикують його в житті,
які несуть його для людей, які сіють. У цьому процесі вони мають зайняти ключову історію. Насправді ключову історію. Які мають стати мотиваторами, які надихають цих людей не здаватись, тому що цей процес буде довгий. Якщо війна, там, рік-два, ну, я вірю, хай та моя така думка залишиться про мені, але я думаю, що процес буде скоро мінятися, то після війни це буде дуже довгостроковий процес. Одні з цими травмами будуть йти до кінця життя, другі десь років 10-15. Ну, це практика світова говорить. І якщо вони не будуть мати надії, прикладу, умов, оточення, яке буде їх розуміти, їм практично цей процес буде дуже важко пройти. Але якщо в першу чергу люди, які це вже розуміють, я ще раз говорю, в першу чергу це люди, які знають Слово Боже, підтримають, надихають, зрозуміють, оточать, зігріють, направлять, то ми швидше пройдемо цей процес. Враховуючи те, що зараз все ж таки нас нехай буде не такий побожний, нехай буде набожний народ, але всі знають, що таке Бог, всі знають, що таке церква, всі знають, що таке служба, всі знають, що таке, хоча б в загальних газах, це насправді так. І це одне із благословень насправді. Тому моя позиція в цьому, в цій ситуації, що в нас все буде добре. Маю таке відчуття. Навіть якщо це буде, ну, хотіли, щоб це знову не було так спонтанно, швидко, на швидку руку, щоб ми це все ліпили і, ну, і закривали ці всі дири, як було до широкомасштабного вторгнення, то все одно ми справимось, якщо буде хтось сильна, оці церковні спільноти. Якщо будете сильні ви, тому що від вас дуже насправді багато залежить оцими голосами, які підтримують, які постійно дякують, які постійно... Ну, війна закінчилась, завтра вже, післязавтра ти вже не герой. Ну, щоб ви розуміли. А післязавтра тебе вже взагалі ніхто не пам'ятає. А післязавтра, якщо у тебе руки, ноги немає, ти вже просто інвалід. Зачем? Ще хтось тобі скаже, ти це ділав. Ну, умовно. Я грубо говорю. Але такі люди, такі організації, які здатні тримати оцей такий тонус, отак, в тонусі, такому, я би сказав, спортивно-стаєрському на довгу дистанцію. Ви сильні, ви потрібні, ми з нами, ми дякуємо, ми зможемо, ми переможемо, Бог з нами. Буде така довгострокова, як то умовно, медійна програма, соціальна програма, економічна програма. І таких тисячу, сотні, а враховуючи те, якщо все класно вийде, то ми все ж таки здобудемо членство в Міжнародному альянсі НАТО, то ще буде простіше насправді. Тому що буде можливість ділитися не тільки військовим досвідом, а практично і такими станами, а практично і буде можливість і працевлаштовуватись, і отримувати відповідний досвід створення якихось військових підприємств, тому що буде взаємозв'язок, і буде взаємовигода, і взаємопартнерство. Тому вірю, що Господь нам щось підкаже, як то в цьому випадку. Але в першу чергу не втратити Бога. Не втратити Бога, і це вже завдання наше з вами, насправді. Своєю вірою, надією, сподіваннями, очікуваннями і відчуттями ділився Юрій Стельмащук. Дякую, Юрій. Дякую вам, друже. Радий вас бачити. Дякую за таку наполегливу, непросту насправді працю, тому що такі почуття, такі удари, і при цьому тримати позитив, знаєш, що непросто. Тому хай Бог вам допомагає. Ще раз нашому світлому радіо дякуємо вашій такій сильній, згрутованій Божій команді, я вважаю. Ну і для всіх глядачів залишайтесь, я би сказав, тим Давидом духовним, який вірить, що переможе і переможе. Амінь. Дай Боже. Ви прослухали програму «Світлі гості» на Світлому радіо.
До наступних зустрічей!